Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. На Тернопільщині найнижчий в Україні показник смертності через ускладнення від коронавірусу. Випускникам з Баразького військового коледжу сьогодні вручали дипломи. Чому не всі курсанти їх отримали? 25 тернополян взяли участь у богослужінні до 155-ї річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Що знають про митрополита у родинному селі на Львівщині? На Тернопільщині найнижчий в Україні показник смертності через ускладнення від COVID-19. Про це сьогодні під час регіональної комісії з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій розповів епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, від початку пандемії в області через ускладнення від коронавірусу померли 39 людей. Цієї доби летальних випадків не реєстрували. Коронавірус лабораторно підтвердили у 30 жителів області, каже Володимир Паничев. За його словами, захворіли 10 тернополян, решту випадків підтвердили у 7 районах. Зокрема, 5 осіб захворіли у Бережанському, по 3 особи у Бучацькому, Збаразькому і Тернопільському, і по 2 особи у Кременецькому, Лановецькому і Теребовлянському районах. Володимир Паничев каже, на сьогодні Тернопільська область залишається у червоній зоні за показниками захворюваності на коронавірус. Є певні епідеміологічні особливості. Якщо ми зауважимо, то в цій області всі в червоній зоні всі наші сусіди. Окрім Хмельницької області, яка з самого початку демонструвала дещо інші показники, так скажемо, але і Івано-Франківська, і Рівненська, і Львівська, і Закарпатська, і Волинська області теж знаходяться в цій зоні. Я мушу тільки відмітити, що динаміка захворюваності за останній місяць поки що має чітку циклічність з інтервалом 8-9 днів, коли періоди підвищення рівня захворюваності чергуються з періодами її зниження. Я думаю, що немає зараз потреби чи посилювати, а тим паче послаблювати карантин. Саме заходи, які були виписані і прийняті нами на попередніх засіданнях. Моя пропозиція, що нам треба посилити контроль за їх дотриманням. Володимир Паничев каже, від початку пандемії в області коронавірус підтвердили у 2852 осіб. З них 1738 вже одужали. На стаціонарному лікуванні в області на сьогодні 144 пацієнти, каже начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. 15 чоловік на кисневій масці і 17 на кисневих концентраторах. Тобто, якщо ще тиждень тому було там тільки 15 важких, то в два рази збільшилася кількість важких хворих. Сьогодні найбільше хворих знаходиться у нас в Монастирській районній лікарні, 21 особа. У нас 36 осіб знаходиться в лікарні швидкої допомоги, 10 осіб з Баразька центральної районної лікарні. Зараз ми справляємося поки що, але якщо ми не будемо максимально працювати щодо випередження, профілактики, звичайно, результат буде, скажімо так, десь негативний. Через динаміку зростання кількості нових випадків COVID-19 на Тернопільщині комісія прийняла рішення посилити контроль за дотриманням карантинних вимог в області, розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, окрім Держпродспоживслужби, заклади громадського харчування, ринки і громадський транспорт перевірятимуть також представники органів місцевого самоврядування. У місті Тернополі це є муніципальна варта, які разом з працівниками поліції здійснюють спільні рейди по дотриманню карантинних норм. Ми готові будемо долучитися у випадку проведення рейдів Держпродспоживслужби, долучитися своїми працівниками для відповідного реагування. Олександр Богомол каже, з початку пандемії в області поліцейські склали понад 300 адміністративних протоколів про порушення карантинних вимог.
Три ікони, які викрали з храму Успіння Пресвятої Богородиці, що на Хмельниччині. Тернопільські поліцейські повернули настоятелю храму, отцю Віктору Галкіну. Про це сьогодні розповів слідчий Нацполіції Тернопільщини Назарій Туркут. За його словами, ці ікони викрали у 2015 році учасники угрупування, яке грабувало церкви в 5 областях України. Правоохоронці знайшли образи у травні цього року. Фотографії ікон розмістили на сайті Нацполіції. Там їх побачив і впізнав настоятель храму отець Віктор Галкін. Головна ікона гробова Успенської Пресвятої Богородиці. Це головна ікона нашого храму, на честь якої названо наш храм. Це була велика втрата для всієї нашої парафії. Зараз зі слізьми на очах я її побачив, адже з дитинства я на неї молився. Всі ікони і наша ікона не схожа ні на одну, адже вона старовинна, яка передавалася з покоління в покоління. Нагадаю, у травні цього року тернопільські оперативники затримали трьох членів угрупування, які викрали з церков майже 500 ікон. Спецоперацію провели в Одесі. Про це тоді повідомляв начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, чоловіки упродовж 2 років грабували церкви у 5 областях України. Зокрема, 6 храмів обікрали на Тернопільщині. Як затримували тоді учасників цього угрупування, дивіться. На цих кадрах ви бачите, як відбувалося затримання підозрюваних в Одесі. Операцію проводили слідчі Національної поліції Тернопільщини, працівники розділу розслідування особливо тяжких злочинів та бійці спецпідрозділу КОРД. Після затримання підозрюваних поліцейські вилучили у них 4 автомобілі, комп'ютерну техніку, зброю та набої. Прокурор Тернопільської області Петро Бойко розповів, до групи, яка викрадала та збувала ікони, входили 7 осіб. Організували бізнес 2 уродженців Молдови, каже Петро Бойко. Серед їхніх спільників – мистецтвознавці, юристи та люди, які допомагали в пошуках та збуті краденого. Викрадені речі продавали колекціонерам на аукціонах. Петро Бойко розповів, за одну ікону отримували від 150 до 300 тисяч гривень. Було задокументовано механізм діяльності цієї групи. Там були розподілені ролі, тобто були і фахівці, які мають, так би мовити, гарний багаж знань про історичні цінності, зокрема, ікони. А це одна із церков, які обікрало угрупування. Храм святих апостолів Петра і Павла в селі Залужжя Шумського району. Звідси, за словами настоятеля церкви, отця Петра Бойка, торік викрили 2 ікони. Ікона Володимирської Богоматері та ікона Пресвятої Трійці, які були отут розміщені зліва і справа, а також 2 хрести. Викрадені ікони надсилали на Одещину для реставрації. Підозрюваних затримали, коли вони отримали ікони на пошті, каже начальник Нацполіції Тернопільської області Олександр Богомол. За його словами, на сьогодні слідчі довели причетність групи до 20 крадіжок з храмів Тернопільської, Вінницької, Одеської, Львівської та Чернігівської областей. У цеху, в якому реставрували викрадені ікони, правоохоронці знайшли близько 600 церковних предметів, серед яких понад 450 ікон 17-19 століть і старовинні книги, розповів начальник департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України Андрій Рубель. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, 3 членам угрупування повідомили про підозру у крадіжках, вчинених у великих розмірах і проникненні у приміщення. Це частина 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Вона передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років. Наразі 2 із підозрюваних перебувають під вартою з правом внесення застави понад 300 тисяч гривень. 3-го учасника угрупування відпустили, каже Сергій Крета, за нього внесли заставу більше 200 тисяч гривень. Курсанти Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою у Збаражі отримали дипломи про завершення навчання. Це 3-й випуск у навчальному закладі, розповів директор Вадим Ластовицький. Вручали дипломи у дворі Збаразького замку. Як це було та чому не всі випускники їх отримали? Дивіться. Серед 16 дівчат, які цьогоріч завершили навчання у коледжі, 20-річна Юлія Литвин з Дніпропетровщини. У Збаразькому коледжі вона здобула спеціальність оператора обробки інформації та програмного забезпечення. Дівчина каже, хоче бути військовою, як і її мати. Я збираюся або в Національну гвардію, або в Збройні сили України. У 2014 році моя мама пішла військові, саме перша жінка, яка пішла в батальйон «Донбас». І після того, як вона потрапила в Іловайський котел в серпні місяці, я вирішила так само піти захищати родину.
18-річний Віталій Лопацький із Тернополя у коледжі навчався 4 роки. Розповідає, чому обрав військовий коледж. Я вирішив йти до військового коледжу і захищати нашу державу подальшому через те, що мій батько загинув. Батько загинув, захищаючи Дебальцево на Санджарівці на висоті. Мені тоді було 12 років. Замість випускника Назара Джугли його диплом отримує мама Ірина. Жінка каже, на випускний син приїхати не зміг, бо служить у війську. Це не повістка, він пішов по контракту, це буквально 2 тижні тому. Це було його рішення і ми тільки підтримуємо його рішення. Своє життя він тільки пов'язує з армією. За словами директора Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою Вадима Ластовицького, цьогоріч у коледжі 74 випускники, але дипломи сьогодні вручили не усім. Тому що деякі з них вже служать і в Збройних силах України, і навіть от у нас є 3 наших випускника, які вже виконують завдання в частинах сил спеціальної операції. 74 випускника. Це випускники, 90% йдуть подальшому служити в вищі військові навчальні заклади. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На сьогодні у Тернопільському коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою навчаються 290 курсантів із різних областей України, каже директор Вадим Ластовицький. За його словами, цей навчальний заклад у Збаражі працює з 2015 року. 200 балів за тестування з географії отримав вчитель географії Гусятинської школи Михайло Ковальчук, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, грошову винагороду 5 тисяч гривень, яку виплачують тим, хто набрав максимальну кількість балів на ЗНО, Михайлові Ковальчуку не виплатять, бо він педагог, а така винагорода, каже Ольга Хома, лише для випускників шкіл. Наразі, за її словами, на Тернопільщині 11 абітурієнтів, які отримали 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання. Відбуваються певні оскарження результатів, тобто випускники, які здавали зовнішнє незалежне оцінювання, десь не погоджуються з балами, які отримали, тому написали апеляції. І ми чекаємо протягом до кінця тижня, ми ще маємо мати результати по апеляціях, чи піднімуть бал тим чи іншим учасникам, чи залишать без змін. По предметах найбільше ми маємо 200-бальників з математики і історії України по 3 учасники. Також ми маємо 200-бальників з предмету фізика, 200-бальників з англійської мови, з біології та сьогодні ми маємо 200-бальника з географії. Окрім педагога Михайла Ковальчука, максимальну кількість балів отримали 5 випускників з тернопільських шкіл номер 5, 3 і 19 з технічного ліцею та української гімназії, ще 5 із сіл Новосілка Підгаєцького району, Нове село Підволочиського та зі Збаража, розповіла Ольга Хома. За її словами, ці учні отримають одноразову грошову винагороду по 5 тисяч гривень, а якщо школярі, які набрали 200 балів, вступлять до вищих навчальних закладів Тернополя, міська рада впродовж року щомісяця виплачуватиме їм 1000 гривень стипендії, каже Ольга Хома. Близько 25 тернополян взяли участь у богослужінні до 155-ї річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Про це розповів єпископ Теодор Мартинюк. Молебень відбувся біля пам'ятника у сквері, названому на честь митрополита. Як це було, Любов Гадомська бачила. Богослужіння проводить єпископ Тернопільсько-Зборівський Теодор Мартинюк. Дуже важливо є, щоб святкуючи такі дати, і рівно ж святкуючи їх не тільки в церковному колі, але й на державному рівні, щоб не стільки звертати уваги на те, ким був митрополит Андрей і що він зробив, скільки більше варто звернути уваги на те, що ми можемо зробити, щоб продовжити великі справи Мойсея українського народу. Вшанувати пам'ять митрополита Андрея Шептицького прийшов тернополянин Іван Вінь. Андрей Шептицький – це не тільки один із стовпів
греко-католицької церкви, а для мене це один із стовпів української нації. І мені подобається вислів Андрея Шептицького: не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою, невтомною працею любіть Україну. На Тернопільщині 2020 оголосили роком вшанування пам'яті Андрея Шептицького, розповів заступник голови облдержадміністрації Віктор Устенко. Розроблено ряд заходів. В першу чергу це просвітницькі заходи, це будуть навчальні просвітницькі навчальні заходи в школах, це будуть в бібліотеках спеціальні тематичні виставки, це будуть в концертного такого характеру в закладах культури. Під час богослужіння священники прочитали молитву Андрея Шептицького. А з твоєю поміччю одержати вічну небесну батьківщину. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Митрополит Андрій Шептицький народився у Прилбичах на Львівщині. Сьогодні у його родинному селі побувала наша колега зі Львова Оксана Цихоляс. Що там знають про митрополита? Дивіться. У родинному селі митрополита Андрія Шептицького відбулась традиційна проща. Кілька десятків людей прийшли до церкви-музею Андрія та Блаженного Клементія. Хочемо, щоб дійсно це місце в дальнішому ставало от таким намоленим, таким щораз святішим, і щоб люди тут те місце так возвеличили і піднесли до рівня другої зарваниці. Митрополит Андрій Шептицький 44 роки очолював греко-католицьку церкву. У рідному селі митрополита знають його також як благодійника та мецената. Ми знаємо, що він багато наших людей вивчав, бо він казав, як буде інтелігенція і розумний народ, то ми не будемо рабами на своїй землі. Він був меценатом, він допомагав, і особливо мати його, Софія, вона всіх бідних діточок пригортала. Були діти-сироти, вона їх забрала до себе, вона їх виховувала. Потім вони були кухарями в них. Для дітей митрополит Андрій організовував дитячі садки. Були дві, так якби зараз монашки, і які їх вчили молитви там. І ну, то мама так собі то запам'ятала. Казала, що то добре було таке. Митрополит був поліглотом та книголюбом. Бібліотека у родинному маєтку Шептицьких налічувала понад 20 тисяч книг. У 1905 році він заснував церковний музей, який у 1913 році став національним. Сьогодні там відкрили виставку стародруків з колекції митрополита Андрія. З-поміж цікавих раритетів, представлених в нашій колекції, власне, є одна з інконабул нашого музею. Ця інконабула була куплена митрополитом Андрієм Шептицьких у колегії єзуїтів у Венеції. Інконабула 1485 року, власне, в оригінальній оправі. Для потреб музею Андрій Шептицький придбав у Львові у 1909 році віллу професора Дуніковського. Тепер це корпус Національного музею у Львові. Владика Андрій був надзвичайно впливовою людиною і поважно його цінували не тільки на теренах Західної України і знали. Далеко за межами Австрійської імперії, скажімо, він був часто в домах відомих перших людей, як Європи, так і Америки. Подейкую, що свого часу навіть Сталін боявся зачепити митрополита Андрія з огляду на його таку авторитетність, але зате помстився, скажімо, на його рідних. Ми знаємо всю трагедію, яка сталася у Прибичах, де, власне, було вбито його брата. Більшовики знищили родинний маєток митрополита Андрія. На цьому місці тепер пам'ятний камінь. Залишилась родина усипальниця і частина саду. Процес беатифікації, тобто визнання його святим, розпочався ще у 1958 році, проте досі не завершений. Оксана Цихоляс, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Митрополит Андрій Шептицький був також настоятелем Української греко-католицької церкви і митрополитом Галицьким. За час свого служіння розбудував греко-католицьку церкву в Україні і за кордоном. Як галицький митрополит був депутатом Віденського парламенту і Галицького сейму. Помер 1 листопада 1944 року через хворобу. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.